Новий навчальний рік у льотчиків 299-ї бригади тактичної авіації розпочався 14 січня. Сьогодні – перша льотна зміна. Керівний склад бригади відпрацьовував навички на літаках Су-25, Су-25 навчально-бойовий та Л-39. Літали парами, а саме так найчастіше застосовують штурмову авіацію та поодинці. Мета командирських польотів – підтвердження класу керівництва льотного складу бригади, яке отримує оцінки та згодом навчатиме підлеглих вже як інструктори. Які бали отримують льотчики, стане відомо після завершення польотів та за результатами матеріалів авіаційного контролю. Особливості сьогоднішньої зміни – складні метеоумови, сильний вітер, туман та низька хмарність. Як нас вимагають керівні документи, керівний льотний склад авіаційної бригади виконує польоти по відповідній тематиці. Сьогодні ви бачите, у нас складні метеоумови, тому ми відпрацьовуємо методику навчання льотного складу в складних метеоумовах. Особливості і те, що, по-перше, звичайно, доля хвилювання в молодших командирів – це командири ланок, заступники командирів ескадрилі, які перевіряються керівним льотним складом на володіння методиками навчання. Це головне. Ну і, як правило, на початку року я особисто сьогодні виконую польоти на підтвердження класної кваліфікації. Тому з подальшим, зрозуміло, після виконання перевірок я буду готовий виконувати польоти в якості інструктора знову для навчання молодого льотного складу.